Мені було 8 років, коли загинула моя мати. Вона любила подорожувати світом і захоплювалася минулим. Він постійно навідувався до нас. Та настав день, коли все змінилося. Вона дещо знайшла. Те, чого він прагнув. Естер, тікай! Естер! Він і мене вбив би. Якби я не втекла. Світ змінюється. Наближається місто Кізак! Проти нас усі безсилі. Ми є Лондон. Естер, швидше! Сідайте! Перед смертю твоя мати казала, що боїться Валентина. І якби з нею щось сталося, я мала тебе знайти. Бо ти здатна зупинити його. Якщо вона схожа на матір, від неї будуть проблеми. Заховай це. Що ти зробиш, коли знайдеш Естер Шоу? Я уб'ю її. Він тут. Великій грі виживання – це шах і мат. Я знав, ти не кинеш мене. Стулипельку, тікай. Ти точно цього хочеш? Я мушу. Заради матері. Коли ти дивишся на неї, то бачиш лише голки і шипи. Насправді вона абсолютно інша. Вона прекрасна і дивна. І дуже, дуже рідкісна. Thank you.